Опит нас мера немає, ви знаєте. На мою думку, міськрада бреше, вона не може вирішити питання, міськрада не справляється з цими обов'язками. І таким чином вони говорять, а в нас там ніби щось є, в нас там добре, а от там смердить не завод, а щось інше. От і все. Кожен хоче скинути себе проблему. Ми будемо ініціювати громадське слухання міста Луцьку з даної проблеми. І ми звертаємося до всіх лучан, небайдужих, до всіх громадських організацій, до всіх політичних партій. Це не є площадка для піару. Це є велика проблема для міста Луцька, і не тільки для жителів Вересневого, а для ГПЗ Львівської сіл, які там найближчі є Полонка, Гірка Полонка, Баєв, Городище. І також, я думаю, для інших лучан теж це є проблема. А тепер, люди добрі, послухайте, що це за завод? Що в нього є? Що він викидає? Таким чином, виконання робіт ЗОО «Біопаливно-енергетична компанія» в частині експлуатації стаціонарних джерел утворення викидів забруднюючих речовин атмосферного повітря. Дві крапки. Що в них є? Перечислюється. Це екоінспекція дослідила. Не ми, нас туди не пускають. Дріжджогенера, торне та бродильне відділення. Тобто якісь там дріжджі вони роблять. Це раз. Друге. Установка дистиляції обезводження. Два. Скубер сірчаної кислоти. Три. Наземний резервуар для зберігання сірчаної кислоти – 4. Наземний резервуар ортофосфорної кислоти – 5. Котельня, підземний резервуар готової продукції, наземний резервуар готової продукції, наземний резервуар для бензину – 6. Наземний резервуар для зберігання денатуратів – 7. Оце та хімія, яка там є на заводі. А коли стало відомо, що суддя пішов на лікарню? Вчора. Скільки тут терпіти? Що ми терпимо? Гляньте, будуть такі морози, почалися люті. Люті морози і захворів суддя. Може, то він надихався того заводу і захворів. Ми розуміємо з вами, що даний процес пішов на затягнення.